Це Ірина. Вона збирається в Європу. Каже, навіть не знає, в якому місті опиниться. Але зараз це необхідно. Дізналися через знайомих, що працюють в Червоному Хресті, і на сайті також була форма, яку ми заповнили. Ще не визначились, куди їдемо. Попередньо в Молдову, а далі в Австрію або в Бельгію. Місцеві жителі проводжають своїх рідних. Проводжаю маму, там стрічна сестра. 16 серпня до Паланки евакуйовувались 33 людини, повідомляє заступник начальника відділу транспорту Миколаївської міської ради Олег Купса. Ще близько 60 людей відправились до Австрії та Німеччини. Евакуації безкоштовні. Юлія каже, бажання виїхати з міста було давно. Чогось не знаю, боялася, зараз дивлюсь, що не дуже спокійно, тобто треба їхати. Координує евакуацію депутатка Вікторія Переверзєва. Щоб оформитися, скажімо, на евакуацію, потрібно заповнити Google-форму на сайті Миколаївської міської ради або записатися за номером телефону Миколаївпастрансу. Також жінка розповідає про організацію евакуації до Австрії та Німеччини. Сьогоднішня евакуація здійснюється за допомогою благодійного німецького фонду BN Angel. А ми з ними співпрацюємо ще з квітня місяця, починаючи. За допомогою них ми евакуювали близько 1600 чоловік. Вони постійно дають запроси в місцеву раду Німеччини та Австрії. Далі по наявності міста відгукуються на запит. І надають там чи квартири, чи домівки. А також ця компанія допомагає далі у супровіді. Вони оформлюють перше як пособ'я, скажімо, для життя. Кореспондентам Суспільного вдалося також поспілкуватися із засновником організації BN Angel Андреасом. Приїжджаємо в Миколаїв, мабуть, три рази на тиждень, до трьох автобусів. Звідси їдемо до Паланки та Кишинева, а після цього веземо людей до Німеччини. Чоловік каже, вже на місці волонтери допомагають з реєстрацією та медичним обслуговуванням. У різних напрямках за сприяння влади було евакуйовано вже більше 20 тисяч людей. Представники влади і волонтери планують і надалі евакуйовувати всіх охочих містян. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.